дуже важко було. Тим паче мої родичі, частина була майже весь час в окупації, і я був, ну, подумками з ними. Це важко, ну, якби усвідомлювати те, що ти тут, де нічого не відбувається, по суті, ну, там пару прильотів, тривога, а там вони в окупації, і у них там якісь російські прапори вісять, тряпки. Раз на два тижні повертаюся назад додому на Київщину з купою листівок. Хожу тим самим містом, розклеюю. Ну, в цьому особливо немає сенсу, бо мене там кожна собака вже знає. Але вони дуже недовго зберігаються, ці листівки, вітер, дощ, все таке інше, тому треба поновлювати. Спілкуюся з людьми, шукаю, підгодовую інших тварин. А через дві і це тому, що коли я його шукаю, хожу вулицями, гукаю, це звучить як подовжено. Кіт! Без кота б цього б 100% нічого не було б. Але якби мене попросили все це віддати і щоб все повернулося як було, я б це зробив.